сильні, вперті та зазвичай веселі. Такими я знаю цих людей. Їх ставлять у приклад, тож для них стає важливим мати позитивний вигляд, хоч їхній гумор переважно чорний. За роки російської агресії в Україні немає точної статистики, скільки військових втратили кінцівки через поранення і травми. Вони підпадають під категорію «особа з інвалідністю внаслідок бойових дій». У цій же категорії і діти Великої Вітчизняної війни, як йдеться в документі, і воїни-інтернаціоналісти. Проте медики та волонтери, які працюють у військових шпиталях, знають, формулювання «поранений в районі бойових дій» часто означає людину, яка матиме ампутацію кінцівки. Мене звати Дар'я Бура, і у подкасті фонду «Повернись живим. Сталеві воїни» я говоритиму з тими, хто втратив ногу чи руку на війні, щоб показати, що доводиться переживати цим людям і що ховається за маскою чорного гумору та крутими фізичними можливостями, які вони демонструють. Ти можеш просто йти по Хрещатику, сісти на лавочку і відкрутити стопу, і отак от крутити своєю стопою. Не можеш, а я можу. Хто отримав поранення з ампутаціями, хтось там думав, там вдома коза не кормлена, там комусь там посилка на новій пошті прийшла, там хтось там комусь штани жалко було. Закінчилась моя остання ротація прекрасною путівкою по шпиталям. Найважче вчитись заново ходити. Ти хочеш піти, щоб нормально йти, а воно не виходить, ти береш цей протез, кидаєшся ним, кажеш, ну його, все в баню, я нічого не хочу. Я просто фільтрую слова, щоб було якось цензурно. Максим Єрмохін – кадровий військовий родом з Хмельниччини. В армії з 2012 року, тож питання йти чи не йти захищати країну, коли росіяни почали окупацію, не виникало. У 2014 році, ще будучи курсантом, випрошував у керівництва поїхати на війну. Але йому відмовили, сказавши, ви, курсанти, вчіться, а потім подивимося. У свою першу ротацію потрапив у 2017 році. Називає це незакритим гештальтом, мовляв, запізно. Та говорить, що має комплекс з цього приводу. А вже друга ротація змінила його життя. Десь тижні за два чи три, я от не пам'ятаю точно, до ротації ми вже мали повертатись, ми вже квитки купили на потяг, бо ми, ну, якби ми різними там шляхами повертались. Вже купив квиток на потяг, і буквально там за 2-3 тижні я пішов в останній вихід. І, да, шкода була квитка. Закінчилась моя остання ротація прекрасною путівкою по шпиталям. Під час виконання бойового завдання Максим підірвався на забороненій протипіхотній міні. Була задача, там ми ходили, і не тільки ходили. І була така маленька доріжка, вже ми там певний час по ній ходили. Однозначно туди ніхто не міг залізти і замінувати, ну це 100%, тому що ну, це фізично було неможливо. І от так сталося, що перед цим десь чи дощ прийшов, ну щось таке от з опадів. І ну, наскільки я вже розумію потім, що земля, чи вона просто м'якіша стала, або та волога, яка була в землі, вона ніби ну, трошки припідняла міну. І перший прийшов там мій товариш, і потім за ним пішов я, але ну, отак от вийшло, що добив цю міну саме я. Ну, отак треба було. Спочатку вибух, там мене відкинуло, я впав, там в ухах воно шумить, все. Цей дуже їдкий запах, ну це не пороха, не сірки, ну якісь такі незрозумілі, але цей запах дуже запам'ятовується. І я перше, я впав, я перше, що подумав, що я десь, може, розтяжку зацепив. Але потім думаю, ні, ну я не чув відстрілу чіки. Значить, це була не розтяжка. Але потім подивився, що там ямка така, в глибину десь сантиметрів 40. Думаю, о, понятно, все ясно. Подивився, що ну, з одною ногою там все понятно, там взагалі все. Я просто фільтрую слова, щоб ну, було якось цензурно. Ну, одна нога була там з одного боку розірвана, з іншого боку відірвана. Друга нога покоцана, опіки, там рука покоцана. Думаю, о, весело, прикольно. Ну що ж, значить, головне хоч кров не втратити, щоб не від'їхати. Я накинув турнікет перший, і поки я собі турнікет накладав, до мене підбіг наш медик. Під час цього він зі мною говорив, кажу, що там все печально, там типу вже все. Він каже, ну, певне, так. Кажу, ну, що ж, так і буде. Кажу, штани жалко, штани хороші були.
Після підриву та протягом всього шляху евакуації військовий був при тямі. Він вже почав відчувати біль, але розумів, що потрібно морально підтримувати хлопців, які його виносили. Бо коли минув перший шок, всі почали усвідомлювати, що трапилося. Просто жах був їхати на КСП, тому що грунтова дорога і медичний Богдан. Я проклинав цей Богдан всю дорогу до КСП. Тому що я лежу, в мене на нозі два турнікета, вона перемотана. Ну, там, то, що від неї залишилось, там все ж розтрощено, все розірвано. Інша нога так само перемотана, бо вона порвана. Я лежу, і коли там, ми їдемо по цим грунтовим дорогам, в мене отак от тіліпається машина, а ноги ж лежать в кінці. І коли Богдан підкидає, ну це от так їде, мої ноги підкидають, і все, йду його на сілочки. Ну, перший раз я стерпів, другий раз я стерпів, третій раз я їду, я розумію, що від того, що в тебе два турнікети лежить, ти не можеш тримати ногу якби в повітрі. Тому що просто тупо, ну, нога не слухається, перекрита кров. І там якийсь хлопчина їхав, медик, ну, певно, фельдшер якийсь. І кажу, хлопче, тримай, бо в тебе я зараз просто від'їду в тебе в машині. Тому що настільки воно боляче було, коли воно билось. А ну, до цього ж моменту не знеболюючих не кололось нічого взагалі. Просто поставлена система, причому не запущена. І бачу, через пару хвилин в хлопчини просто втомлюються руки, і він, ну, в нього руки падають разом з моєю ногою. Він каже, я, ну, не можу тримати все, ну, просто фізично. Я йому показав, як йому руки положити так, щоб вони не втомлювалися, він тримав мою ногу. Так ми з горем пополам доїхали до КСП. Лікарню також хлопець пам'ятає. Там ще давав вказівки медсестрам, як і що розрізати з одягу, як що зберегти. Так навіть врятував пасок, з яким служив його батько, не давши лікарям розрізати і його. І поки я з цими медсестрами говорив, прийшла якась лікарка, каже, ну виключіть же його, він же стільки говорить, ну давайте вже йому цей наркоз. Я кажу, давайте мені вже наркоз. Ну потім мене виключили, і потім я пам'ятаю так, знаєш, кадрами, як я прокинувся після операції, після наркозу, вмовив медбрата, який був біля мене, дати мені води попити, тому що ж не можна після наркозу одразу пити воду. Я його вмовив дати мені води. Я там випив пару ковтків, лежу так, о, воно ж сушить жахливо. І потім розумію, що, о, кажу, братан, в тебе там тазик стояв десь, кажу, неси сюди. А я ж не поверхнутися, нічого не можу, тільки голову можу повернути. Ну, після цього я зрозумів, чого води не можна пити. Потім я пам'ятаю, що я тухну, потім я вже пам'ятаю, як мене везуть на гелікоптер на евакуацію, ну, і потім я вже полетів в Харків. В Харкові теж там якась там операція була, саме кадрами пам'ятаю. І в один день захотілось щось поїсти. Там в харківському шпиталі там є магазинчик. Я на ноги, це якийсь чувак, теж щось там з ногами в нього, один з спинною травмою і один на костилях. Вгадай, кого ми посилали в тюрму. Максим багато жартує, знаходить в усіх історіях щось побутове, щось смішне, але разом з тим відзначає, що це дві окремі теми. Усвідомлення того, що як раніше вже не буде, і коли приходить розуміння, що можна жити повноцінно й на протезі. А для того потрібно вивчати себе заново і звертати увагу на те, про що раніше зовсім не замислювався. Тебе саме усвідомлення того, що вже все як раніше не буде, воно насправді прийшло до мене десь місяців за 5. Якщо не більше. Одразу здавалось, так, все, я все розумію, да, ніфіга. Потім воно починає вже доходити. Одразу дивись, одразу ти в основному лежиш. Лежиш або там на візку, або там, ну, максимум, якщо тобі лікарі дозволять, ти не милиться. Але це, ну, не часто буває. Ти лежиш, по суті, ти ще не користуєшся ногами. Ти там їх максимум перекладаєш щось там, ще щось. І тобі здається, да, я ж розумію, я ж бачу, що нема ноги там, чи нема частини ноги. Ти себе переконуєш, що ти вже все зрозумів. А потім, коли ти починаєш ходити на милицях і починаєш примірку протезу першого, коли ти починаєш, по суті, користуватись ногами своїми, тоді ти розумієш, що то не то. І ти починаєш себе вивчати заново. Ніби звичні речі, до яких ти звик, які ти вже робиш, навіть не задумуючись, ти просто вивчаєш заново. От як діти вчаться ходити, їм цікаво, так само і тут. Ти вчишся заново ходити, ти вчишся заново пересуватись вулицею, там, транспортом, в квартирі навіть. Вчишся заново ходити в душ, дивлячись там, залежно від того, яка ампутація,
навіть елементарно, ти вчишся просто ходити в туалет. Ти вчишся, в принципі, всьому. І найбільше хлопцям цікаво вчитись їздити на машині. Це прямо от мене майже кожен питає, а ти їздиш на машині? Так? Кажу, да. А що в тебе за коробка? Кажу, я їжджу на всьому. Механіка, там, автомат мені по барабану. О, тоді я теж буду їздити. Прямо, знаєш, в них очі горять. І вони заново це вчать. Там мотоцикл, машина, неважливо. Це зараз Максим, знаючи з власного досвіду, розповідає іншим і про падіння на культю, і про незручності, які точно виникатимуть перший час. Але одна справа – це коли дитина пізнає світ і вчиться чомусь новому, а інша – коли дорослі чоловіки втрачають певну самостійність, перестають щось могти. Тут виникає і агресія. Так, це злить, ну, звичайно, злить, особливо ветеранів, тому що вони дуже здатні на, знаєш, такі на спалах емоцій, на якусь агресію, в тому числі до самого себе. І ну, да, воно харить тебе, коли ти хочеш, от, наприклад, там, пробігтись, а ти не можеш, бо в тебе якась херня на нозі в вигляді протезу. Ну, тупо не можеш. Тебе це злить. Особливо це дуже важко на перших етапах, коли ти отримуєш перший протез учбовий, коли тебе вчать ходити. Тобі ну, кажуть, як це робити, там, буквально до кожного руху, і ти намагаєшся ходити, як ти ходив раніше, а в тебе воно не виходить. Ти намагаєшся зробити, як тобі кажуть, воно так само не виходить. І воно дуже злить. Ти вже собі генетично заложив здатність ходити, ти навіть не думаєш, як ти ходиш. Ти ж не думаєш, як ти ставиш п'ятку, як ти там коліно згинаєш, коли йдеш. Ти просто йдеш. А тут ти намагаєшся такі самі твої вміння, навички застосувати, а воно вже не працює. І от в етапі становлення пораненого від самого моменту поранення до того, як він повноцінно ходить, оцей етап, коли ти вчишся ходити, найважчий. Він морально найважчий, тому що на тебе давить те, що ти вже не такий, як раніше. Ти вже не можеш то, що ти міг раніше, ну і так далі. І такі речі, вони тебе злять. Але ну, для цього треба, скажімо так, взяти себе в купу і вчитись. Коли ти от вчишся ходити і вже трошки навчився, тоді ти розумієш, що не все потеряно. До цього ти міг розуміти, знаєш, типу, тобі казали, показували, а, клас. Але ж поки ти на свої граблі не наступиш, ти ж не зрозумів. Так само тут. Ти вже став і почав ходити на своєму учбовому протезі першому, коли вже ти ходиш, ти розумієш, о, так я ж можу ходити, чого ні? Попробував там пробігти, умовно, о, я ж можу ще й пробігти. Пробував на машині поїхати. О, взагалі прекрасно, я можу ще їздити. Все, життя продовжується. І отак степ-бай-степ і приходить розуміння того, що буде не так, як раніше, буде ще крутіше. Тому що в тебе багато нового, в тебе багато прикольного, і ну, особисто я це сприймаю як перевагу. От ти можеш просто йти по Хрещатику, сісти на лавочку і відкрутити стопу, і отак от крутити своєю стопою. Не можеш, а я можу. Справа в сприйнятті. Практично кожен, хто втратив кінцівку на війні, стикається з фантомними болями. Частіше за все їх порівнюють із тим, ніби тобі в стопу забивають величезного цвяха. Але кожен з цих хлопців наголошує, що відчуття і способи боротьби з фантомами виключно індивідуальні. Фантоми – це дуже поширена штука, коли в тебе болить те, чого немає. Ну, наприклад, там пальці крутить, в п'ятку хтось цвяха засовує, там молотками по нігтям б'ють. Ну, у мене так само таке буває. Тут індивідуально. Буває там 5 секунд, буває 15, буває 30. Не прям так, щоб аж довго. В мене спрацювало просто тупо терпіти. Просто перетерпіти там болі, тому що на перших етапах вони дуже чисті, потім вони рідше. Ну буває, сидиш, а тут, знаєш, таке враження, що тобі цвях трьохсотку просто тупо забувають в стопу. І це тако раптово, так раз, і такий, ай, хорошо. В основному це якраз фантоми, тому що біль в культі – це або в тебе культоприймач якийсь неправильний, або ти перестарався, не ходив, або неправильно відрегульований. Батьки – найближчі люди, які переживають найбільше. Підтримати їх у ситуації з пораненням сина – теж дуже важливий момент. Максим пригадує, хто допомагав йому і як сприймати те, як сприймають поранення батьки. Насправді, дуже часто, коли говорять про роботу з близькими і сім'ями ветеранів, то в основному роблять такий упор на мам. Тому що ну, ніби мами більш вразливі, вони більш так переживають, але чомусь не задумуються про батька.
То, що він не показує, що в нього всередині, це не значить, що цього немає. І насправді вони так само сильно переживають. Просто вони цього не показують так, як показує мама. Для моїх це було, ну, звичайно, було важко, тому що це ж така, ну, це було неочікувано, ну, зрозуміло. І ну, на перший час, я от пам'ятаю, перший день, коли я приїхав тільки в Київ, в шпиталь, мене привезли. І вони наступний день приїхали. Ну, мама, понятно, зразу в сльози. Папа щось там намагався шуткувати, але ж бачу, що ну там всередині там Армагеддон. Довелося їх потихеньку якось, знаєш, там штурхати якось, типу, ну, добре, що волонтери були, дівчина була. Вони реально допомагали їх витаскувати, тому що було, ну, видно, що раз тут мама накриває, вони її з палати виводять, там все з нею там поговорили, вона ніби заспокоїлась. І отак потихеньку, і вони, якби вони звикали до того. І зараз, в принципі, вони абсолютно нормально відносяться до чорного гумору, там, до якихось моїх там історій, що ну там з протезом, ну ржем разом над тим. І вже нормально. Але це дуже сильно змінило їх відношення до ветеранів, до поранених, в принципі, до воїнів. Я б так сказав, стало більш радикальне. Бо було більш таке консервативне, а стало більш радикальне, тому що вони через себе пропустили і зрозуміли, що це таке і чого це варто. Проте є й інша сторона медалі – гіперопіка. Багатьох військових, особливо після отримання серйозного поранення, вона дратує, а ще може зашкодити. Гіперопіка – це, ну, вона іноді просто вбиває. Тому що коли близької людини стрес, ну, в даному випадку для мами, якби у сина стрес поранення, вона свої переживання гіперболізує. В рази. І, звісно, реакція на ці переживання так само гіперболізована. Це виливається в гіперопіку, там в картання себе, ну, багато факторів. І, ну, це може виправити тільки час. Ти не зможеш просто прийти, правильно пояснити мамі, що все окей, і все, все поняла, хорошо, більш не плачу. І якщо є змога, круто, якщо це буде спеціаліст. Або психолог, або психотерапевт. Часто військові у шпиталі сприймають навіть мінімальну спробу допомогти мало не як образу. А для рідних стає важко підтримувати, тому що вони стикаються з хвилями гніву і не розуміють, як показати, що їм не байдуже. А можуть і перегнути з підтримкою. Справа тут вже у самому ветеранові. Так, багато в кого це є. Багато в кого, особливо в тих, в кого нейротравми, хто спінальник, там грудник, у них особливо це загострено. Коли ти хочеш, наприклад, хлопцю там чи дівчині на візку допомогти заїхати, а він просто, ну, таке враження, що ти для нього враг народу, каже, йди звідси, я сам заїду. Тут самому ветерану треба працювати з собою. Йому треба запам'ятати, що це людина, яка тобі хоче допомогти, вона не винна ні в чому, вона просто хоче проявити до тебе якби свої якісь, ну, бажання допомоги, воно нормальне. Це нормально, коли тобі хочуть допомогти. І тут тобі треба працювати з собою, тому що, ну, ця людина не винувата, що вона тобі хоче допомогти. Це ти кончений і починаєш на неї кричати. Тобі треба з собою працювати, тобі треба змінювати своє сприйняття. Тому що не людина змінилась, а змінився ти після травми. І тому тобі треба розуміти, що, наприклад, умовно, навіть мама, яка хоче там про тебе турбуватись, ну, вона не винна в тому, що ти на неї починаєш там злитись і так далі. Будь-який перехожий, який тобі хоче допомогти, він не винен в тому, що ти починаєш на нього кричати. Там, чи там, кидатись в нього протезом, чи казати, так, іди відсюди. Це не його вина, це твоя вина. Ти маєш з цим працювати. Тому що це твої реакції. Якщо ти це не пропрацюєш, буде важко. Від цього з'являються комплекси, ну і зі всіми витікаючими. Максиму довелося сприймати себе нового самостійно, хоча у дечому йому допомагали волонтери, які не перший рік працюють у військовому шпиталі. Але він для себе зробив висновок. Якби хтось з подібною травмою розповів йому усі моменти на шляху до одужання, було б простіше. Тому тепер своєю роботою він називає підтримку хлопців з ампутаціями. Навіть розробив певну особисту методику. А найбільшою подякою називає, коли хлопці говорять йому «приходь ще». Мені довелося все і подізнаватись з двох таких етапів. Перший етап – це я спілкувався з волонтерами і, ну, знають практично всіх там одноногих, безногих, одноруких.
І там і дівчина мені розказувала, і показувала, і в неї багато друзів, скажімо так, одноногих. І ну, це я почав цю картинку сприймати вже. Тобто не усвідомлювати, але сприймати картинку. Потім вже я коли сам почав, я вже був в Ірпіні в шпиталі, потім мені вже там протез, одноразовий, перший протез учбовий. І я зрозумів, що якби мені хтось прийшов, показав, розказав, мені було би простіше. Я би хоча б знав, що о, окей, зараз це і те пройдемо, підемо далі. Я тоді почав їздити в київський шпиталь, коли от, нові борти приходили. Я в дівчат питав, чи там є ці одноножки. Я до них приїжджав, спочатку там на протезі і на милицях, бо не можна багато ходити, потім просто на протезі. Я просто до них приїжджав, і я пам'ятаю свій стан тоді, і ти такий, а, як це, що це, що взагалі відбувається. І я приходив і просто там говорив з ним, розказував, показував, що, що це буде і що їх чекає. І я коли якби заходжу в палати, і з ним, якби, ну я з ними працюю, я не просто приходжу, знаєш, полялякати. У мене є цілі, в мене є методика, ну, як з ними працювати. В плані гумору я їм даю потрошки. Трошки, потім ще трошки, потім більше, більше. І в кінці, коли я приходжу в Ірпінь в відділення і кажу, ого, мої одноногі прийшли. Все, вони нормально реагують, все чітко, всі поржали. Якби я так сказав спочатку, це те, що я враг народу був. Свій протез Максим вважає перевагою, а не недоліком. Тому абсолютно не соромиться ходити, наприклад, в шортах. А щодо того, як українці сприймають протези, він їх поділив на категорії. Українці, а не протези. Я не то, що можу ходити, я спеціально ходжу в шортах. В смислі, в штанах, в смислі закривати. В тебе вже це є, чувак, ну чого від цього ховатись? Просто сприймається як перевагу, а не недолік. Реагують по-різному. От в мене, якщо ми говоримо про українське суспільство, в мене от всі люди, які там дивляться, діляться на три категорії. Перша категорія, вона найменша, ну, типу, дивляться, о, ну, протез, ну, буває, нормально. Друга категорія, це вона найбільша. Це коли йде людина, бачить в тебе протез і робить вигляд, що вони не дивляться. Ні-ні, я не дивлюсь. Це найбільша категорія, це, напевне, відсотків 70. І третя категорія, це люди, які просто тупо втикають, і в них дисонанс, в смислі, як це нормальна ідея, якась хрень замість ноги, і просто, ну, в них шок. Один раз на ЖД вокзалі я йшов по платформі, ну, так само, це влітку було в шортах, і мені якась жіночка просто повз проходила, сказала дякую, і пішла далі. І мене, знаєш, таке враження, що мене холодним душем облили. І я собі задаю питання, за що? Ну, типу, я нічого такого не зробив. Я зробив просто те, що мав зробити, от і все. І потім на Майдані, коли я сидів там, просто кимось сидів, і сиділа жінка, її дочка, і дочки малий. І малий підійшов, ну вони щось там довго дивились на мене, і ну, мене ніколи не смущає те, що на мене там дивляться, втикають. Ну прикольно, добре, я не проти. І малий підійшов, каже дякую, і вернувся назад, знаєш, таки засмущався, і вернувся назад до мами. І воно якось так зігріло, знаєш, ну, ну, не знаю, просто приємно. Хоча ти знову ж таки задаєш собі питання, за що? На запитання, чи дуже його змінило поранення, Макс називає себе дідом Буркутуном. Так він себе відчуває. Я дуже змінився в плані реакції, я дуже змінився в плані сприйняття. Ну, от з приводу того, як я змінився, найбільше, що змінилось, це відчуття свого віку. Ну, за паспортом 25, а по відчуттям 48. Того, що ти просто дивишся, як ти сприймаєш речі, як ти аналізуєш, як ти реагуєш на якісь ситуації, ну, такі життєві. І, ну, реально, ну, от я себе відчуваю на 48. Я навіть спеціально, я проходив тест на психологічний вік, і він мені показав 48. Я от, ну, не знаю, як це працює, але в мене таке враження, що я вже, знаєш, старий бурчащий дід, який вже багато бачив. А загалом він вдячний за ті зміни, які в ньому і з ним трапилися після поранення та втрати ноги. В принципі, це, ну, просто твоє життя отакого раз і новенький листочок. Ти пам'ятаєш, що там щось було раніше записано, але в тебе вже новенький листочок. Це змінило все. Як на мене, це найцінніше те, що мені це дало, це розуміння того, що розуміння цінності життя і вміння цінувати. От цінувати емоції, цінувати час. Цінувати час з близькими, цінувати відносини, цінувати людину, яка тобі близька, і який близький ти.
Ну, як на мене, це от найбільший такий плюс, огроменний плюс, який я отримав від цього.